ефірі «Підсумок фактів понеділка» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Сьогодні у Мар'їнці терористи поранили цивільну жінку. Вона йшла разом з маленькою донькою, як раптом ворог кілька разів вистрелив. Кулі влучили жінці у груди та плече. Вона у лікарні у стабільному стані, дитина, на щастя, не постраждала. А напередодні окупанти гатили по Березовому. Згоріли 6 будинків, довелося евакуювати людей. Сьогодні ж на передовій було вже 5 атак. Останні новини в репортажі Володимира Михайлова. Це відео військові знімали самі, як доказ російської агресії проти мирних людей Донбасу. Обстріл був з крупнокаліберного кулемета, так, бронебійно запалений, тому і стався запал. Коли побачили полум'я, одразу ж прийшли сюди, група слідкувала та нас як прикривала. Напередодні о 6 вечора в Гатиші по оборонцях Березового з кулеметів російські окупанти застосували бронебійно-запальні боєприпаси, через що загорілася трава, а потужний вітер переніс вогонь на дачне селище. Так тут живе 2 сім'ї. Коли горить суха трава, це дуже велика температура. Пожежа швидко поширювалася і могла спалити усі дачні будівлі під Березовим. Багатогодинна боротьба українських військових з вогнем завершилася ближче до опівночі, однак полум'я знищило вщент 6 будівель. Серед мирних жителів ніхто не постраждав. Горіло около 2000 квадратних метрів. Хорошо, що люди, які жили раніше, вони вокруг домів своїх вложили плитку. Тобто там не було чому горіти. Після вчорашньої атаки терористичних військ під Докучаївськом бойовики не вгамувалися і влаштували терор мирним жителям Мар'їнки, відкривши вогонь зі стрілецької зброї по житлових кварталах міста серед білого дня. Противник здійснював обстріл одного з взводних опорних пунктів в межах відповідальності нашої бригади. І завдяки перельоту вийшло так, що людина, яка в цивільному секторі, жінка, йшла з дитиною своєю маленькою, отримала кульове поранення. Юлія йшла вулицею разом із 3-річною дитиною, коли почалася стрілянина. Саме цією дорогою щодня до школи ходять десятки учнів. Перший вистріл був, коли я переходила дорогу. А далі я пригнулася з дитином, він в колясці, я прикрила, я пригнулася. Далі я пішла к мосту, тому що мені потрібно йти додому через мост. І там він вже в мене попав, там вже він чітко в мене попав. Одна із куль влучила жінці у грудну клітку та вийшла через плече. Військовослужбовці надали поранені першу допомогу та скерували у Курахівську лікарню. Зараз її життю нічого не загрожує. Вона в рубашці народилась. Сквозне ранення грудної клітки, відкритий перелом плечової кості, ну, в міліметрі від сосудів. Пуля пройшла, звісно, вона роздробила кость плечову, але їй предстоїть дуже длительне лечення. Загалом в штабі за неділю нарахували 7 обстрілів. Попри зменшення атак на фронті, окупаційна армія почала завдавати точні точкові удари, чергуючи обстріли військових із цивільними. Володимир Михайлов, Артур Торович, Микола Назаров. Факти ICTV. Президент Володимир Зеленський шкодує, що на передовій досі гинуть українці. Він ще раз висловив співчуття родині загиблого полковника Коростельова і чекає якнайшвидшого припинення війни. Підсумовуючи останні події, глава держави зазначив, що задоволений тим, що вдалося відновити важливий міст у Станиці Луганській, а також відкрити 2 КПП на межі з Кримом. Каже, треба робити все, аби по той бік люди бачили, наскільки наша країна змінюється на краще. А ще Зеленський пишається тим, що Україні вдалося повернути моряків і кораблі, і обіцяє домогтися, аби Росія віддала все, що зникло із суден. Також наголосив, важливо, що нарешті визначено дату зустрічі в нормандському форматі – 9 грудня. Дожали. Молодці, це дуже важливо розблокувати цю можливість говорити про повернення наших територій та наших людей, відновлення нашого українського суверенітету і нашої територіальної цілісності. Також Володимир Зеленський нагадав, що фракція «Слуга народу» позбулася 3-го депутата і запевнив, не терпітиме будь-яких корупційних проявів. А також наголосив, що задоволений вчасно ухваленим бюджетом без різних забаганок і роздачі посад та проголосованим у першому читанні законом про ринок землі. Обіцяє до другого читання документ суттєво допрацювати, а норму про продаж наділів іноземцям винести на всенародний референдум. Земля наша українська. Теж пишаємось, прийняв закон у першому читанні,
проголосували закон про ринок землі, земельну реформу, зняття мораторію з продажу землі. Це говорить про те, що кожен українець насправді стане власником своєї землі. Гривня продовжує зміцнювати позиції і встановлювати рекорди. Сьогодні в обмінниках долар вже коштував 24 гривні 9 копійок, а на Міжбанку ще дешевше – на 5-6 копійок. Таких показників українська валюта не бачила останні 3 роки. Також похитнулося і євро. За нього просять лише 26,5 гривень. Українська валюта почала активно зміцнюватися з кінця серпня. За цей час долар здешевшав майже на 3 гривні. Експерти вважають, що все завдяки гарному врожаю зернових та високим цінам на український метал. Міністерство охорони здоров'я презентувало пріоритети своєї роботи на наступний рік. Якими будуть найближчі зміни, говоритимуть сьогодні у «Свободі слова». До студії прийде міністр МОЗ Зоряна Скалецька. Початок програми о 22:20. Екологічна небезпека все ще біля берегів Одеси. Танкер «Делфі» почнуть знімати з мілини за тиждень, якщо цього не зробить судновласник. Через викиди пального на воді вже з'явились маслянисті плями. І екологи припускають, що з часом шкідливих речовин з танкера виліться ще більше. Назар Бурхан розкаже подробиці. За тиждень танкер «Делфі» намагатимуться зняти з мілини. Це має робити судновласник, каже капітан Одеського порту. Йому вже висунули вимогу і незабаром документ надішлють на його офіційну адресу в Бірмінгемі. Однак, якщо судновласник не розпочне роботи, адміністрація зніматиме судно своїми силами. В Одеському порту вже розробили комплекс заходів. Буде установка бонових заграждень вокруг судна. Зараз у нас розроблена схема, як це поставити. Наступний етап, який є, це обслідування судна. Тому що без водолазного обслідування, к сожалению, ми не можемо определити, що на самом деле з цим судном відбувається. Екологічні показники на місці аварії поступово покращуються. Проби води беруть двічі на день. Превышення були в п'ятницю в 157 разів, в суботу в 36 разів. В воскресенье пробах было в 20 раз. Это не означает, что нет нефтепродуктов на судне. Оно может быть опять волнение и будут вымываться с судна опять нефтепродукты. Та все одно затонули танкер – загроза морській флорі та фауні. Маслянисті плями біля берега вже непомітні, але їх віднесло в море. Вода ще відносно тепла, тож мікроорганізми не впали у сплячку і залишки нафтопродуктів шкодять їм. Найбільший удар буде нанесен по мідіям. Мідії є фільтраторами, вони фільтрують все, що попадається в воді. Якась частина нафтопродуктів накоплюється в міді, і це в майбутньому скажеться на їх життєдіяльності. Одесити ж влаштували до танкера справжнє паломництво. Деякі навіть спробували підплисти до судна, незважаючи на крижану воду та шторм. Танкер «Делфі», який сів на мілину на пляжі «Дельфін», став новою туристичною принадою в Одесі. Сюди регулярно приходять сотні людей, щоб зробити фото на тлі судна. Другий раз приходимо з дівчиною. Не кожен день відбувається таке збиття. На самом деле очень печально. Это экологическая катастрофа и жалко живность, которая здесь есть. Моя задача сделать это, то есть мне нужно на него залезть. Будет это сегодня, либо это будет завтра, посмотрим. Но я постараюсь, по крайней мере. Адміністрація морських портів України поки рахує суми компенсації. Пляма була велика – 100 на 200 метрів. Претензії на компенсації висуватимуть судновласнику, у якого є 30 діб на оплату. Також поліція розпочала кримінальне провадження за фактом аварії «Делфі» за статтею «Порушення правил безпеки руху». А ще навесні на пляж «Дельфін» можна було побачити буксир «Паралель», який не могли прибрати понад півроку після його затоплення. Проблем з танкером може бути більше. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти ICTV». На Прикарпатті натовп знущався із лікарки швидкої допомоги. Жінка приїхала на виклик на ДТП, але люди раптом вирішили, що вона п'яна. Дуже грубо, з образами, почали вимагати, щоб вона пройшла алкотест. А коли пристрій нічого не показав, навіть не вибачились. Насправді жінка важко працює, бо в неї онкохворий чоловік. Про неймовірну людську жорстокість у репортажі Ірини Тимчишин. Того вечора Уляна Бринда їхала на ДТП. Літню жінку у середмісті Калуша насмерть збила автівка. Карета швидкої на виклик прибула за 5 хвилин. Машину одразу оточили, люди нарікали, що медики довго їхали. А далі почали звинувачувати фельдшерку, що вона п'яна. Мовляв, має втомлений вигляд і червоні очі. Що, ненормально, що хворий дихай? Аналізи я вмію. Не кричіть, я визиваю до своєї дитини маленьку, визиваю вас лікарів. Як ти би, до мене приїхала п'яна, я би тебе з того п'ятого поверху викинув. Каже, в неї очі блистять.
Ніхто не знає, яка в мене ситуація. У мене чоловік важко хворий. У чоловіка пухлина мозку. На жаль, це неоперабельно. Через лайку та натиск жінка спочатку відмовилася проходити драгер. Чого ти не дуєш? Поясни, причина одна реальна. Чого ти не дуєш? Якщо ти не п'яна? На мене взагалі. То бо ви не продуваєте. Ти не хочеш. Ви не продуваєте прилад. Ви би продували прилад, і ніхто би не кричав, ніхто би не це. Зараз такий час ніхто не з'їде. Ви не маєте права на мене кричати. Мене витягли з машини, але вже по поліцейській. Її силою витягнули із службової машини. Через стрес жінка вже не могла дмухнути в трубку драгера з потрібною силою. Це ще більше розлютило юрбу. В облозі її тримали годину. Тест таки видав результати і показав нулі. Натовп розтанув. Жоден не попросив вибачення. Нині пані Уляна знову їздить на виклики, але досі не може оговтатись. Не спала вже 3 доби. Дуже тяжко я себе, дуже погано я себе почуваю. Перенесла дуже стрес. Зірцевий працівник, грамотний, який виконує свої службові обов'язки на вищому рівні. Ніколи вона алкоголь не вживає. Ніколи. Тоді на місці було 3 поліцейські екіпажі. Чому копи дозволяли ображати медика, не захистили та долучились до цькування, невідомо. Чому її змусили все-таки проходити драгер? Чому її не відвезли в безпечне місце і там не провели всю відповідну процедуру? Працівникам поліції дозволено проводити освідування за допомогою тесту драгер при участі 2 свідків. Фельдшерка не зобов'язана проходити алкотест, і це працівники поліції мали б знати. Якщо вони справді запідозрили, що лікар не твереза, мали скласти протокол. А освідчення пані Уляна мала б пройти у сертифікованій лабораторії, пояснює адвокат. Це була посадова особа, яка виїхала на місце пригоди. Не могли до неї застосувати оцей прилад чи цей пристрій, який називається драгер, оскільки він призначений для тестування водіїв. З такою агресією і навіть нападами медики швидкої стикаються мінімум раз на день, порахували в Національній поліції. Лікарі в один голос стверджують, вони беззахисні перед агресивними пацієнтами та закликають посилити відповідальність за такі протиправні дії. Калузький фельдшер Уляна Бринда має намір відстоювати в суді свою репутацію і вже написала відповідну заяву до прокуратури. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, «Факти ICTV». Сьогодні рівно рік після нахабного захоплення росіянами наших суден і моряків у Керченській протоці. Нині, на щастя, і люди, і кораблі вже повернулися на батьківщину. Але все це вартувало чимало часу і зусиль. Незважаючи на тиск усього світу, Росія довго ігнорувала рішення міжнародного трибуналу і врешті так і не виконала все, як належить. Тож нині Україна вимагає компенсації. Про події та наслідки – далі у репортажі. Цим кадром, що облетіли увесь світ рівно рік. На відео, яке відзняли російські ж військові, добре видно і чути. Їхній прикордонний корабель «Дон» навмисне таранить український рейдовий буксир Яни Капу. 25 листопада 2018-го буксир Яни Капу та 2 малі броньовані катери «Нікополь» і «Бердянськ» здійснюють плановий перехід з Одеси до Маріуполя, коли підходять до Керченської протоки. Дорогу їм загороджує танкер і 2 буксири. Ну, ми були якби на все готові, ну, на те, що вони будуть відкривати вогонь, то ні. Тобто вже не думали, що до такого може дійти. По обіді росіяни підіймають авіацію, а ввечері, коли Нікополь, Бердянськ і Яни Капу намагаються повернутися назад до Одеси, противник відкриває вогонь на ураження. Поранень зазнають 3 членів екіпажу Бердянська. Окупанти захоплюють судна та беруть у полон усіх – 22 моряків та 2 співробітників СБУ. Жив мріями, чесно. Постійно думав про домівку, про рідних. Ось це і надавало. Знав, що я там потрібен, живий і здоровий. Тобто руки не опускав нікуди. Кремль звинувачує їх у порушенні кордону, бо вважає Керченську протоку своєю. Хоча за міжнародним правом це нейтральні води. У російські байки про їх там нет цивілізований світ не вірить. Це зовнішня військова агресія, відкритий напад на іншу державу. Україну підтримує ЄС та НАТО. Верховна Рада уперше в історії запроваджує воєнний стан у 10 областях. А наших хлопців чекає морський бій без правил. Тривалість 9 місяців. На російському судилищі вони тримаються мужньо, посміхаються і надсилають привіт рідним, яких дозволено бачити лише здалеку. Я розумів, що про нас розмовляють на всіх рівнях у світі. Я розумів, що колись цей день настане, що нас звільнять. І 7 вересня цей день настав.
Старший матрос Віктор Безпальченко одружився просто в російському СІЗО. Наймолодший Андрій Ейдер заручився одразу після повернення. Колишні військовополонені повернулися до Одеси. Там фонд Віктора Пінчука на прохання президента придбав для кожного по двокімнатній квартирі. Усі 24 моряків захотіли продовжити службу. Кораблі Росія повернула лише минулого тижня, через півроку після відповідного рішення міжнародного трибуналу. Хоча суд ще в травні вимагав від Кремля негайно звільнити українських моряків і віддати захоплені судна. Пробоїни від обстрілів встигли аби як залатати, а заодно і пограбували. Зникла зброя, вогнегасники, ліхтарі і навіть унітази та білизна. Усі речі, що я мав накати, то були подарункові ножі, то була моя форма, то були якісь зимові речі. Вони вкрали все до спідньої білизни. Відтак, Росія рішення суду не виконала, наполягають у вітчизняному МЗС. Бо наших бранців відпустила лише в обмін на своїх, а не так, як ухвалив Міжнародний суд. Тож Україна вимагатиме компенсації за пограбовані кораблі і визнання воєнної агресії з боку Росії. Тетяна Наконечна, Назар Бурхан, «Факти», ICTV. Вантузи, йоршики і туалетний папір – таку гуманітарну допомогу принесли українські активісти під посольство Росії. Усе те, що Москва забрала із захоплених кораблів перед тим, як повернути їх Україні. Організатори акції кажуть, вирішили допомогти нужденним. Гуманітарку збирали всім миром. Щось було нове, а щось уживане. Під посольством лишили також набори шкарпеток і ескіз медалі за взяття унітазу. Конечно, наши унитазы забрали с корабликов, забрали. Вот им за взятие унитазы. Крым они взяли, медаль выпустили. Унитазы взяли, медаль получили. Они не знают, что такие засоби гигиены. Намагаются забрать обладнані засоби гигиены с наших суднів. Дамо їм. Ми маємо поклуватись про братів наших менших. Українці – це дуже розвинута, дуже добра, щедра нація. Ми дуже любимо ділитися. Люди, завжди можна попросити. А ми ж завжди раді. Американський винахідник Ілон Маск похизувався потужністю своєї нової розробки. Броньований електрокар впевнено переміг найбільш популярний у США пікап Ford F-150. Між автівками провели просте змагання – перетягування канату. Відео Маск розмістив на своїй сторінці у Твіттері. Через кілька секунд після старту футуристична Тесла легко перетягнула двохтонний Ford. Електрокар почнуть продавати з 2021 року, але передзамовлення вже оформили понад 200 тисяч людей. Компанії Ford вже відреагували, пообіцяли через кілька років випустити електричну версію легендарної автівки. На цьому, власне, факти вичерпано. Більше вже буде завтра, а зараз на добраніч.